дня. Хочу сказати, що нас переведено двох дітей із Маріуполя, які отримали травми. Стан їх задовільний, патологія. Доброго дня. Минулий інститут ортопедії травматології. Добрий президент, який замовляв. Добрий день. З днем народження. Клас. Доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте. Как себя чувствуете? Нормально. Нормалюк? Да. Вот здесь выглядишь классно. Вы красивый хлопец. Ну что тут? Золото, бриллианты? Да. Майже. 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 Ну почти. Ну, золото, бриллианты, ну, все вот тут. Зараз ми його перев'язали, стан задовільний, будемо відновлювати функцію кінцівки, кінцівка збережена. Все буде нормально? Так, ну, да. Будемо реабілітологи, психологи, неврологи, ми всі тут гуртом допоможемо хлопцю стати на ноги. Хорошо. Дуже хорошо. Клас. Так, де ж день народження? Ми тебе привітаємо, можеш нічого не говорити? Так. Айпад. Є айпад. Пойде? Пойде. Ну, сразу распаковывать. Я очень благодарна Ирочке. Ирочке, всей команде. Вообще, я в шоке, честно говоря. Я бы одна никогда не справилась, потому что это, ну... Это счастье? Да, да. Здорово. Нет слов, Ир, честно тебе говорю. Я что ж, честно. Да що ти показуєш? Ні, все, велика команда, всі це працювали. Андрій Борисович, круто. Всі тримали на контролі. Це правда. Дякую вам. Тільки завдяки команді. Дякую. Все нормально, все. Буду нормально. Молитися за всіх, хто мені допоміг. Я їх перший раз бачила, але я такої допомоги простої жінки я не ожидала, чесно. Я в шокі. Ми всі такі прості. А головне, що... Маленький. Вот это самое главное. Да. Это радость. Самое да. главное. Ну что-то еще надо? Нет. Все в порядке? Ты доволен? Да. Можешь что-то скажешь? Будь здоров. Да нормально. До побачення. До побачення. Всего найкращего. Спасибо. Кира, привет. Как дела, Кира? Хорошо. Рады бачити. Доброго дня. Здравствуйте. Приветствую. Здравствуйте. Здравствуйте. Чувствуете, как себя? Чувствуем нормально. Усталые, но счастливые, да. Стан задовільний, була проблема кожного рана, обличчя та шиї, там повідіряли всі уламки, і сьогодні вже її подивилися і отоларингологи. Нам багато говорили, що не вийде, багато не вірили, але, слава Богу, вийшло. Это благодаря. Спасибо. Спасибо. Вам мы, спасибо. От нашей семьи, от всех нас большое спасибо. Взаимно. От людей спасибо. Спасибо. Да. Вы меня не смущаете. Так, у нас тебе такой подарок. Пойдет? Хотела же, правда. Пожалуйста. Ну надо же. Вот, ну, слава Богу, получилось. Сейчас что-то планировать вот такое, ну, я даже не знаю, что. Поэтому как бы вот так вот, да. Ликуйте дитину. Все буде добре, нічого не плануйте. Спасибо вам. Окрім цього. Спасибо. Все, спасибо. Удачі. Вам. Ну давай. Пока. Будь здоров. До побачення.